Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка посилки з Польщі. Ще до Нового року я придбав там через друзів срібну монетку. І ось тільки зараз вийшло її переслати. Придбав я її на сайті монетного двору Польщі. Доставки там в Україну не було, тому прийшлось ось замовляти через друзів. Зараз цієї монети, на жаль, вже немає в продажу. Ось така чудова монетка виходить у нас. Зараз розглянемо її детальніше. Це у нас сертифікат срібної монети. Назва її «Солідарні з Україною». Матеріал виготовлення срібло 999 проби. Діаметр 38,61 мм. Вага 10 грамів. І друк кольоровий, матовий, лазерний. Ця медаль була випущена в підтримку України після повномасштабного російського вторгнення. Вартість медалі 149 злотих. Всі кошти, виручені під час їх продажу, передані організаціям, які надають гуманітарну допомогу Україні. На одній стороні медалі зображений голуб миру з оливковою гілкою на тлі кольорового прапору України та напис «Solidarity with Ukraine» англійською мовою та «Слава Україні» українською. Капсула запаяна, на жаль, без капсули показати не зможу. На іншій стороні медалі в центрі зображена мапа України з сусідніми країнами і морями, омиваючими її. Назви країн підписані англійською мовою та назва Чорного моря. А для Азовського моря, мабуть, не вистачило місця. Внизу вказана проба 999, по колу нанесений український орнамент та напис «Ukraine Europe». Ось така чудова медаль. Я дуже задоволений, що мені вдалося її придбати. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.